Привіт! У минулих проходженнях я нив, що ігри надто легкі і мені не вистачає челенджу. Так от, я договорився. Сьогодні я занурююсь у творчість Хідетаки Міядзакі, щоб нарешті відчути власною дупою той самий легендарний хардкококор. Не впевнений, чи була це гарна ідея починати саме з першого соуса, але логіка залізна. Якщо вже горіти, то біля самих витоків. Треба ж побачити на власні очі, де саме почався цей всесвітній розрив дуб. Тож, менше слів, більше болю, ідемо дивитися, що таке Demon Souls і наскільки швидко він мене перетравить і виплюне. На самому початку нам крутять короткий мультик, де розказують базу, що тут взагалі коїться. У перший день людям видали душу і ясну думку, а на другий день з'являється демон і починають ці самі душі жерти. Судячи з логіки гри, люди жили не тужили всього один день. Але дивлячись по грі на гігантські замки, які вони встигли відбухати, день у них тривав десь років 800. Паралельно нам показують якогось ультранакачаного лицаря, який розкидає ворогів направо і наліво. Ну, я точно буду такий, як і він. Але свято тривало недовго, буквально за пару секунд вилазить, скоріш за все, той самий демон. І тут я наклав штани. Скажу наперед, це майбутній бос гри, і нервів він мені зробив, дай Боже. Далі гра дала мені обрати клас персонажа. Солдат звучить занадто просто, як для фентезі, лицар занадто банально, мисливець, я що, на кабана вийшов, священник, ну це точно не моя історія, маг, я чув, що тут таких не поважають, мандрівник, я не надто люблю гуляти, варвар, точно ні, я ж не бидло, крадій ще в тюрму сяду, а я пограти хотів трошки, знать, на жаль, по статкам не підходжу, а от паладин мене зацікавив, чисто буду танком ще й молитвами бафати себе. Далі гра трохи вводить нас в курс справ і розказує, де саме все пішло по одному місцю. Є таке королівство Болетарія, і правий там король Алант XII. Жилось там прекрасно, королівство розквітало, ніяких війн та хвороб, тільки борщ та сало. І от цей геній вирішив, а що якщо розбудити древнє зло під Нексусом? Він буде старого демона, і разом з ним у королівство заходить цілий зоопарк інших. Вони почали жерти душі людей, і чим більше їли, тим сильніші ставали. А людина без душі – це вже не людина. Божевільні різали тих, хто ще при тямі, і отак по ланцюжку Болетарія повільно, але впевнено перетворювалась на болота. І на цьому моменті з'являємось ми, чел, який мав мотивацію стати босом качалки і забрати ті душі собі. Не дуже схоже на геройський вчинок, але ладно. Починаємо ми свій шлях у якихось нетрях замку. Гра чемно проводить екскурсію, показує, як правильно бити бездушних створінь і робити красиві піруети. І все йде більш-менш нормально, поки я не виходжу до першого боса. Я думаю, він оцінив мої потуги, які я вважав за першокласний бій, але дуже швидко йому набридло це видовище, і після впевненої двіючки я відправився спати. Та в цьому світі мені не дали навіть спокійно померти. Тільки-но я налаштувався на вічний спокій, як опинився в Нексусі. Тут мене зустріла жінка в чорному і прямо сказала мені, що тепер моя душа офіційно належить Нексусу. Тобто я ніби живий, але не живий. І, як виявилось, я тут не один такий щасливчик. Наприклад, цей чорнослив. Максимально позитивний, як для людини, яка буквально застрягла між життям і смертю. Порадив мені через обеліски подорожувати по світам та вбивати демонів. Чи цей вусатий чоловік Томас. Сумна історія. Він втратив дочку та жінку і вирішив залишитися в Нексусі, щоб допомагати мисливцям на демонів. Ну і звісно Коваль, який буде нам прокачувати по бартеру зброю. Довго розсиджуватись в Нексусі я не став. Пішов у перший же обеліск і ласкаво просимо в королівство Болетарія. На самому вході мене зустрів червоний дракон, його забитий рот дав зрозуміти, що ми ще зустрінемось в більш сприятливих умовах. Після кількох розминочних боїв з місцевими бомжами я побачив її. Дірку, всіяну сперматозоїдами. Поки я передивлявся, чи варто туди лізти, ненароком активував криваву калюжу, де якийсь інший мисливець думав точно так само, як і я. Але закінчив значно гірше. Поняв, дякую, я обійду. Взагалі, Болетарія виявилась не надто дружелюбним місцем. Тут всі хотіли мене вбити різними способами. Тільки підсказки від інших гравців і кров'яні калюжі, які показували, як вони самі загинули, допомогли мені пройти далі. Так, відкриваючи корисні шорткати та розбиваючи все підряд по підсказкам інших гравців, я натрапив на маленьку детальку. Трупи жінок, і в одної з них прикраса. Їй не просто якась, а та сама, що належала дружині восаня Томаса. По дорозі ще зустрів дивного чоловіка, який торгував краденим. Ця ж приємна людина буде моїм постачальником трави. Ну, лікувальної трави. Ладно, тут варто пояснити. Лікуватись в грі можна або за допомогою молитв, або трави різної сили.
Спочатку думка, що треба буде фармити, мене нагнітала, але виявилось не дуже складно та й не дуже потрібно, бо розкидано її по світі дуже багато. Недалеко від торговця я знайшов кільце крадія. Це кільце стало моїм найкращим другом на всю гру, дуже рідко я його змінював на щось інше. Також зустрів лицаря в свідомості, звати цього джентльмена Острава. І це не остання наша зустріч. Цього разу він попросив нас розібратися з кучкою бомжів з палаючими мечами. Думав, зараз двох розкидаємо їх без проблем, але ця консерва підійшла, коли я вже зі всім розібрався. Ну, дякую, чесно, без тебе б не справився. Ще в цій локації я остаточно зрозумів, наскільки підсказки від гравців корисні, бо завдяки їм я помітив одну дуже приємну пастку, яка вже чекала саме на мене. Ну і куди ж без драконів. Цього разу червоний зі своїм синім братком сиділи на горі і чилились. Яйця я так і не зібрав в кулак, тому вирішив не турбувати їх. Далі наш червоний друг, мабуть, виспався і вирішив розім'яти крила. Він злетів і почав поливати вогнем міст, через який мені треба було проскочити. Підбирав я влучний момент, щоб пробігти довго, бо шлях пройшов немалий, а зберегтися немає де. Пробіг цей міст, відчинив головну браму, і тут мені назустріч вилітає здоровезний спис. Натяк зрозумів, Дімон вже близько. До речі, знайшов ще мачете, яке стало основною зброєю на всю гру. Отож, заточивши зброю, я зайшов на арену, де мене чекала якась жижа з щитами і списами. Знову ж, з підсказками я викупив, що фаланга боїться вогню, тому закидав бомбами зовнішній шар, а серце рубив підпаленим мачете. Вбив за один раз і не відчув ніякого супротиву, шлях до боса був складнішим. І про це ми ще поговоримо пізніше. Після Махача нас телепортувало назад у Нексус. Моя нова подруга з порога заявила йти шукати монументала, він пояснить, як тут все влаштовано. Я попхався на саму вершину Нексуса і виявилось, що цей великий і могутній монументал – звичайний малий пиздюк. Він розповів мені історію. Коротше, ще в сиву давнину, коли старий демон Екей Прадавній вперше вирішив вилізти і нагнати туману, цей малий зі своїми братками запакували його назад під Нексус. Але щоб закрити цю харю, знадобилося стільки душ, що майже всі монументали просто закінчилися. Пиздюк останній зі свого роду, і щоб цей жах не повторився, вони прийняли вольове рішення – роздати магічні обеліски 6 різним народам і суворо заборонити будь-які обряди з душами. Але, як ми бачимо, по стану Болетарії хтось ці правила явно проігнорував. А наша задача – очистити світ від архідемонів, щоб отримати аудієнцію з тим старим і закувати його назад. Добре, я розберуся. Прокачав здоров'я та пішов далі у Болетарію, де одразу зустрів Остраву, який знову застряг. Тож я обійшов ворота, розчистив дорогу і знову врятував його дупу. Шлях до боса пролягав через величезний міст, розділений на 3 секції. Моє завдання було простим, але небезпечним. Пробігти кожну з них, доки червоний дракон без зупину поливає все навколо вогнем, намагаючись підсмажити мене заживо. А в кінці стояла пачка арбалетчиків з непростими синьоокими лицарями. Я прям відчуваю, як колись горіло в людей з цього моменту. Ну просто уявіть, ззаду підпікає дракон, а спереду стіна ворогів. Ти вмираєш і весь шлях проходиш знову. Сам бос – це здорова брила металу, і щоб життя зовсім медом не здавалось, арену ще й прострілюють арбалетчики. Але тут кільце крадія зробило свою справу, вони мене тупо не бачили. Я їх тихенько повирізав по одному і вже тоді пішов до головного. Тактика бою максимально проста – бити по ногам, бо більше нікуди і не попадеш. Я спочатку довбав одну ногу, потім додумався, що можна ще й другу, і після чого цей хмирь впав, і вже тоді з нормальною шкодою потрібно відкривати цю консерву, б'ючи її по голові. Знову ж, пройшов з першого разу. Далі мені пройти не дали, сказали, спочатку потрібно вбити архідемонів, тоді печать спаде. Тож я повернувся в Нексус, прокачав ще здоров'я та поговорив з Остравою. Він розповів легенду про засновника Болетарії, короля Дорана, та 2 мечі. Губитель демонів та губитель душ. Що для чого, думаю, зрозуміло. Я цей момент упустив, тому знайшов лише 1 меч. Далі мій шлях пролягав до королівства підземних жителів. Вже на самому старті я зустрів першу кристальну ящерку. Ці малі прошмандовки є головним джерелом фарму каменів для заточки зброї, тож ігнорувати їх не варто. А ось місцевий торговець – це, мабуть, головна гнида гри. Він вициганив у мене стільки душ за дефіцитні камені, що спокійно міг би сам стати одним з демонів. Оскільки я йшов у шахти, вирішив до всього іншого прикупити в нього ще й кирку. Місцеві жителі зустріли мене далеко неприязно. Одразу зі старту прилетіла в жбан здорова каменюка.
Судячи з того, скільки шкоди наносив мій мачете, ці типи явно зроблені з адамантією. Єдиний робочий варіант – бити в спину, так з ними ще хоч якось можна було грати. Трохи глибше на мене спустили собак. Влучити по ним те ще завдання, а кожним своїм кусь вони стагерять персонажа. Їхній власник, жирний бюрократ, виявився ще той паскудою. Він мало того, що збиває всю стаміну одним ударом, так ще й боляче припікає вогнем. На щастя, мій мачете накладає кровотечу, тому з такими жирними ворогами битися самий кайф. А далі до мене дійшло, що той мудак-продавець мене жорстко заскамив на душі, адже безкоштовна кирка лежала зовсім поруч із ним. Ця знахідка навела мене на думку, що якщо бити шахтарів саме нею. І це було прозрінням для мене. Порівняно з моїм прокачаним мечем, звичайна сира кирка видавала набагато більше шкоди. Ось так через біль та випадкові відкриття я нарешті дістався до боса локації. Сука здорового залізного павука. Ця тварюка перекриває собою вузький прохід, тому варіант один – доводиться битися лицем до лиця, чи що там в нього замість нього. Поки намагаєшся до нього добігти, він беззупинно харкає павутиною, яка позбавляє можливості швидко рухатись чи перекочуватись. Одразу після цього летить фаєрбол, і в моїх важких обландунках лишається лише ловити його кабіною, а потім ледве підводитися, щоб знову утримати чергову порцію вогню. Проте в ближньому бою павук особливих проблем не створював. Завдяки важкій броні та хорошому щиту фізична шкода була мінімальною, а запасів трави вистачало, щоб просто торгувати лицем і йти в розмін ударами. Єдиний неприємний момент – це коли падло починає ригати мазутом і підпалювати його. У такі моменти я просто давав на тапки назад до входу на арену і чекав, поки земля прогорить. Потім повторював весь шлях заново, щоб нарешті відірвати йому лапи на благо всіх арахнофобів світу. Першим ділом я прокачав стійкість, бо відчував, що після блоку ударів сил на контратаку просто не залишається. Тут варто підмітити важливий нюанс. Обеліски для повернення в Nexus з'являються тільки після вбивства боса. Щоб прокачатися або заточити зброю, тобі потрібно або пройти всю локацію за раз, або щоразу повертатися на самий початок. Через це шлях до демона інколи стає набагато складнішим і виснажливішим за самого боса. В глибині шахт я зустрів двох червоних фантомів. Потними долонями, але максимально обережно я зміг їх розвести і по одному відправити назад у їхні світи. В грі також є система виклику інших гравців для допомоги, але я вирішив цим не зловживати, поки що все і так йшло не надто важко. Далі я забайтився на чергову кристальну ящерку і побачив те, що охороняли ці брати-акробати. Від блиску і перечуття наживи в мене почалася справжня паніка. У цих ящерок є неприємна властивість. Якщо не встигаєш вчасно вдарити, вони миттєво ховаються під землю, і щоб вони знову з'явилися, треба перезапускати світ. Це місце стало для мене справжньою золотою жилою. Далі я зустрів приємного лисого чоловіка з яскравою усмішкою. Він люб'язно підказав, де лежить скарб, і запропонував забрати його собі. Як тільки я підібрав непотрібну мені палицю, прохід заблокував вогняний катишок, а лисий хуй почав істерично сміятись і говорити, що я тут здохну, як і всі інші. Вибратися з пастки було неважко, я просто зіскочив з платформи та пішов далі шукати демона. Так я потрапив у найбільш нудну, тошнотну та заплутану локацію у цій грі. Тупо довга кишка з безкінечними поворотами та цими катишками, яких неможливо ні обійти, ні вбити. Я блукав там хвилин 15, дістався лігва цих жуків, але в якийсь момент злякався померти і просто телепортувався в Nexus. На другий захід я повернувся до лисого пана з питанням: «Шановний, що за приколи?» Виявилось, що це Патчес. В знак вибачення він вручив мені кільце вогняного опору, і від такого подарунку я миттєво забув всі образи. Згадав, що пропустив поворот праворуч після павука і рушив туди. Просто подивіться, який шлях треба подолати до наступного демона. Тупо стрибати в яму по платформам, щоразу втрачаючи здоров'я, з величезним шансом зіскузнути в прірву. А бос там чекав далеко не простий. Вогняний соглядатай – це здорова вогняна мавпа, яка гасає по всій арені. Повсюди розлита лава, сам бос обпікає, якщо підійти близько, а коли в нього лишається менше 25% здоров'я, він впадає в шал і пришвидшується. Першу спробу я не вивіз і логічно відлетів на той світ. Я зрозумів, що шкоди катастрофічно не вистачає. Повернувся до коваля Еда, що стояв неподалік від того торгаша модака. Не знаю, чи чесно було так фармити ящерок, але я вкачав мачете до плюс 9, а кирку до плюс 4. На другій спробі я знайшов крутий абуз. Кільцем крадія бос губить мене з виду, варто лише сховатися за колону.
Це давало купу часу, щоб полікуватися та вибрати момент для нападу. Такою хитрою тактикою я нарешті переміг демона. Хоч і був момент, де сфінктер ржався до міліметрових розмірів. Впевнений, що у 2009-му ця паскуда підпалила чимало пуканів. Чув, що він вважається одним із найскладніших босів у Demon Souls. Одразу за ареною вогняного суглядатая було лігво того самого архідемона з початку гри. Звати цього качка Бог драконів. Як вбивати цю тварюку, я спочатку взагалі не розумів, тільки но зайшов на арену, мені одразу добряче прилетіло. Спробував заховатися за уламками колони, але миттєво зловив наступну двоєчку, після якої вже не встав. Рішення прийшло не відразу. Спочатку я спробував роздягнутися, бо важкі обладунки все одно не рятували від таких ударів, і почав вичікувати в безпечній зоні. Не допомогло. Десь на 5-й раз до мене нарешті дійшло, треба взяти інструмент в обидві руки, і діло вже пішло добре. Колони тепер ламалися з 2 ударів, і демон просто не встигав мене прибити. Так я добіг до першої балісти, після активації якої здоровенна стріла пробила біцуху цього стероїдного переростка. Дістатися до другої установки вже не було проблемою. Від усвідомлення, що він більше не зможе дручити, демон сумно приліг, підставивши своє дуже чутливе підборіддя. Один влучний аперкот, і наш Дімка пішов спати. Довго думати не став і вирушив у вежу Латрії. Локація більше схожа на в'язницю, причому настільки заплутано, що блукав я тут довше, ніж у тих шахтарських кишках. Я раз по разу пробігав повз турботливо залишений ключ від дверей, якби він не блиснув у потрібний момент, я б точно пішов гуглити, що робити далі. Наглядачами тут працюють дуже стильні ктулху. Тактика у них мишина. Спочатку знерухомлюють магією, а потім як комарі пробивають героя своїм хоботком. В'язні ж це переважно з'їхавший з глузду люд, хоча трапляються і притомні. Один такий постійно волав про допомогу, але я так і не знайшов ключ від його камери. Чи знайшов і забув. Коротше, вибач, друже, не цього разу. Мало того, що в'язниця 5-поверхова, так ще й повно місць, де можна легко відправитись у вільний політ. Добре, що люди лишали попередження про небезпеку. Блять, впав тільки з другої сторони. Внизу стоїть статуя, у статуї нема хуя. Зате є балістична установка, яка перетворить героя на решето, варто лише ступити на міст. Довелося шукати обхідний шлях. Над залом, який здавався мені ареною боса, сидів якийсь мутний маг. Завдяки підсказкам гравців я вирішив припинити його чаклування від гріха подалі. І як же мені пощастило. Виявилось, що цей урод постійно воскрешав би боса, якби я його не прибив. Запам'ятайте, ніколи не довіряйте магам. Демоном цього місця виступила дуже приваблива панянка, ідол дурнів. Така і книжку на ніч прочитає, і борщ зварить, і спинку почухає. Але я одружений, тому довелося її знищити. Вона намагалася мене причарувати і навіть покликала цілий гарем своїх клонів, та я швидко знайшов оригінал і довів, що 3-я рука тут явно лишня. Одразу після завершення цього побутового конфлікту увірвалися 2 бичка і віднесли мене вище у слоновій вежі. За швидкість ставлю 5 зірок, за сервіс 4. Про самі вежі багато не розкажеш. Охороняють її кам'яні гургулі, а якісь місцеві бомжі за допомогою магії тримають здоровезні ланцюги, що втримують у повітрі незрозумілу живу масу. Внизу веж розляглося мерзенне болото з ще більш мерзенними створіннями, явно віє якимись жорстокими експериментами над людьми. Після того, як я перебив усіх магів, цей гігантський фурункул нарешті впав, і з нього виповзла всяка гидота. Поруч було багато луту, але найцікавіше – це кільце, яке дає додаткові душі за вбивства. Тут варто згадати про ще одну фішку гри – тенденції світу. Що воно таке і з чим його їсти, гра взагалі не пояснює. Знає лише, що є чорна та біла тенденції. Залежно від того, яка вона зараз, змінюється шкода, яку ти наносиш ворогам, і яку приймаєш сам. Система максимально дивна, чим більше ти вмираєш, тим важче стає грати. Ще ніби відкриваються якісь секретні проходи, але на сюжет це не впливає, тому я цей момент скіпнув. Головним демоном локації виявився людожер. Настільки великий, настільки й тупий. Стояв я як дурник і чекав, поки цей увол спроможеться нарешті приземлитися на міст. Коли в нього це вийшло, на підмогу виліз другий такий самий тупень. Я відступив до центру арени, де вони і продемонстрували свій безмежний інтелект. Щось намагалися стрибати та кидатися магією, але розібратися з ними вже було неважко. Лише один раз цим двом вдалося скинути мене з мосту, але на цьому їхні успіхи закінчилися. Одразу за обеліском людожерів на мене чекав черговий архідемон. Судячи з кількості крісел навколо, тип реально архіважливий. Я так і бачу, як натовп шестикласників тягне ці стільці в актовий зал для його величності. Не знаю, чи йому самому було зручно, але цей гнидич вирішив роздягнутися і начепив свої потні шмотки на голову якомусь бідоласі.
Дійти до цього чувака з жовтухою виявилось важче, ніж пройти всю гру до цього. На вузьких сходах засіли два червоних фантоми ктулху, і ай-яй-яй, скільки ж разів я їм сфідив. Моєї шкоди було катастрофічно замало, щоб швидко їх розібрати, зате вони виносили мене буквально за 2 удари. Коли я нарешті заповз на арену, там на мене чекав тіп із тією самою ганчіркою на голові. І це виявився звичайний ні на що не здатний бот. Взагалі, бій мав бути куди цікавішим. За ідеєю, старий король у жовтому мав прикликати реального гравця. І от тоді було б по-справжньому потно. Та поки я розрулював ситуацію з ктулхами на підході, єдина людина, з якою я міг би побитися, просто не дочекалася мене і лівнула. Про бій з ботом і розказати нічого, тому просто йдемо далі. А далі нас чекав світ народу тіней, які поклонялися бурям. Пейзажі тут спочатку нагадали мені розбиті околиці вступної локації. Не знаю, чи це те саме місце, але подивіться, хто тут стоїть. Ну, тепер, падло, ми з тобою поговоримо на рівних. Розправитися з цим бідолахою не було проблемою, хоча мене постійно напрягали літаючі скати, що закидали мене кристальними списами. Неподалік я знайшов дивне дерево. Якась пташка все просила щось блискуче та гладке, але мої яйця мені ще самому знадобляться, тому я пішов далі. Перед наступним босом у крутій позі застиг самурай, але він виявився звичайним скелетом із катанами. Бив боляче, але недостатньо. Взагалі скелети вібрали душі мертвих воїнів, тому вони такі сильні. Самим же босом виявився суддя. Його фішка в тому, що шкода проходить тільки по пташці, яка сидить у нього замість голови. А щоб він впав, треба лобити по іржавому тисаку в його пузі. Сам він махав руками розмашисто, але влучав рідко, а я нагадаю, граю я майже без перекатів. Коротше, я його вже забув. Далі я потрапив у крипту, де мене зустрів пафосний некромант з косою. Наспавнив купу слендерменів і думав, що це мене зупинить. Натомість сам він витримав аж 3 удари, після чого всі його посіпаки з ганьбою зникли. Тут же я здибав нашого давнього знайомого, Патчеса. Він знову затягнув пісню про скарби в ямі. Звісно, я не повірив, але вирішив підіграти. Втулив він мене нормально, аж кров бризнула. За такі приколи я точно з нього спитаю. А ця змія знову почала вибачатися і в знак примирення вручила кільце опору кровотечі. Ладно, прощаю. Місцевим демоном виявився челік, який явно завітав сюди з далеких країв. Старий герой. Виглядав він неймовірно стильно, але, на жаль, був настільки старим, що ніхіра не бачив. А оскільки я всю гру не знімав кільце крадія, він мене ще й не чув. Один раз він таки по мені плучив, рука в нього потужна, нічого не скажеш. Але реальних проблем він створити не міг. Навіть якось ніяково було так знущатися з діда. Кожного демона тут падає особлива душа, за яку можна викувати унікальну зброю. Так склалося, що мій мачете ідеально підходив для створення вигнутого меча старого героя. Це і стала моя фінальна зброя до кінця гри. Фінальним босом цього світу виступив штормовий король, а за фактом це просто здоровенний скат, який наспавнив навколо себе цілу хмару маленьких копій. У кінці арени між скель лежав меч Володар Бурь. Тільки завдяки йому вдалося спустити цю літаючу рибу на землю. Все, більше нічого розказати про цей бій не можу. Нарешті ми дісталися фінального обеліска – долини Скверни. Це те саме всіма кохане болото, але я прийшов сюди настільки розкачаним, що, мабуть, варто було заглянути сюди значно раніше. Місцеві снорки майже не завдавали шкоди, натомість я виносив їх з одного удару. Тож замість страждань вийшов швидше спідран. Проте в цій локації зібрано все, за що можна зненавидіти гру. Вузькі стежки, з яких легко злетіти в прірву. Вороги, що ховаються в траві, та огидні прищі, які труять тебе, варто лише їх зачепити. А ще мила бабця-торговка, яка здирає шалену кількість душ за квіти від отруєння. Перший бос виявився таким же мерзенним, як і все навколо. Купа п'явок, що злиплися в одну масу, і явно намагалися влаштувати мені справжній японський хентай. Але перекач давався в знаки, тому особливих проблем вони не викликали. Далі нас чекало ще глибше болото. У цій жижі не можна перекочуватись, але, на щастя, мені це й не було потрібно. Тут і медузи, і мухи, по яких хрен попадеш, і кислотні снорки, і всі вони як один намагаються тебе отруїти. Наступною зупинкою був брудний колос. Велична, огидна тварюка з отруєними атаками, роями мух і важкими ударами. Впевнений, що вогонь тут спрацював би максимально ефективно, але я розібрався і так. Взагалі, трохи шкода, що я не відчув усього болю від цього світу через свій рівень. До речі, я нарешті згадав, що обрав клас паладина, а не звичайного воїна. Тож почав використовувати свої чари та лікуватися молитвою від місцевого спіду. Архідемоном долини виявилась мила дівчина, що сиділа посеред справжнього моря крові та кишок. Та сама бабка-торговка благала мене вбити її, запевняючи, що це найстрашніше зло, яке бачив цей світ. Та насправді діва Астрея взагалі не хотіла битися, вона лише благала залишити її та її підданих у спокої.
Вона прийшла з далеких країв, щоб допомогти нужденним, але, на жаль, сил не вистачило і все пішло по одному місці. Єдиним, хто став на мій шлях, був її вірний лицар Гарл Вінланд. Мені було щиро шкода їх обох, але мені була потрібна душа демона, тому вибору не залишалося. Після того, як я переміг лицаря, Астрея просто здалася. Вона віддала свою душу і померла. Тож настав час повернутися до замку Болетарії і нарешті дізнатися, що ховалося за тими зачиненими дверима. З порогу мене зустрів жирний ублюдок, який з єхидною пикою зачинив наступну браму перед моїм носом. Проте мій перекач нікуди не подівся, тож реального супротиву мені ніхто чинити не міг. Обійшовши околиці замку, я вийшов з іншого боку брами і знову зустрів нашого старого знайомого. Острава з Болетарії вкотре потрапив у халепу, але цього разу я за нього злякався, бо він відбивався від червонооких лицарів. Я знову витягнув його з біди, і він рушив далі шукати свого батька, короля Аланта. Тільки подивіться, чому я боявся червонооких лицарів. Тут вдруге за гру в мене реально защемило серце. Вони охороняли вхід до наступного демона, надзвичайно стильного лицаря-пронзателя у розкішному обладунку та шикарним мечем. Бій із ним приніс справжнє задоволення. Цей тип виявився найшвидшим з усіх босів гри і найцікавішим за своїм мовсетом. Хоча я і розібрався з ним з першої спроби, цей поєдинок запам'ятався мені надовго. Він ефектно стрибав, підпалював свій меч, протикав мене наскрізь і руйнував колони. Якби він ще й лікувався після влучних ударів, був би взагалі найкращим босом. Але мені пора далі, тож схиляю перед тобою голову. Прощавай. Це був мій останній візит до Нексуса для прокачування. Ось моя фінальна розкачка. Одразу за ареною боса на мене чекали арбалетчики, туша мертвого дракона та ті, хто його ймовірно вбив. Охо, цей бій буде легендарним. Але вони виявилися справжніми джентльменами і нападали поодинці. У цих червоних фантомах легко впізнати образи минулих босів. Ось перший – це пронзатель. А та консерва – той самий здоровенний демон, якому я відбивав ноги. Хто ця дівчина, я так і не зрозумів, але те, що я з нею зробив, показувати було не варто. На підході до трону короля Аланта мене зустрів синій дракон. Як вбивати цю паскуду, я так і не втямив, тому вирішив просто проскочити. Трохи постояв поруч, посміявся з його марних потух мене підсмажити. Досміявся. Біля підніжжя вежі на мене чекав уже знесилений Острава. Виявилось, цей дурачок наївно пішов поговорити з батьком, щоб дати йому якісь настанови. Старий навіть слухати не став і смертельно поранив сина. Острава вручив мені ключ від мавзолею, де лежить легендарний меч – губитель демонів. Після цього він помер, але спокою не знайшов. Через мить він зустрів мене вже як агресивний червоний фантом і намагався вбити. З болем у серці я зупинив старого друга і пішов мститися головному демону. Те, що я благополучно проігнорував прохання Острави знайти меч, ми тактовно пропустимо. Я взагалі-то планував ще й драконів завалити, але на дикому плюс моралі та з палаючим відчуттям помсти відразу полетів до баті на розбірки. Король, сука, Алан 12. Ну що сказати, як на фінального боса міг бути і складнішим. Хоча один раз я відлетів на той світ через те, що не користувався перекатами. Він щось літав на арені своїми пітушиними крильцями, намагався мене вхопити за шию, щоб витягнути рівні прокачки. Падло. Кожен його удар здіймав вітер і мав наносити купу шкоди, але робив він це якось так незграбно. Влучити ніяк не міг, та й особливого супротиву я не відчув. Зрештою, він виявився досить слабким королем. Ще так здивувався після смерті, як це я міг вбити його проекцію. Проекцію? Тож справжній бій буде жорстокішим? Так? У Нексусі велетенський меч впав, пробивши підлогу. Це означало лише одне – прадавній кличе мене до свого лігва. Я взяв нашу подругу за руку і ми стрибнули у невідомість. Там нас зустріла першопричина всіх нещасть цього світу – здоровезний дерев'яний глист. Битися з ним не довелося, але від масштабу та пафосу мурахи так і бігли по шкірі. Проте діва в чорному мене розчарувала. Виявилось, що вона служниця демона, ба більше вона сама є демоном. Це був їхній спільний план знайти найсильнішу істоту у світі, яка б погодилась служити прадавньому. Вибору не залишалося, тож я увійшов у саму пащу чудовиська, де зустрів головне розчарування року – справжнього короля Аланта. Це була жалюгідна гомункулоподібна істота, яка ледве тримала меч і всім своїм виглядом благала про смерть. Забити його можна було хоч голими руками. Перед смертю Алан щось варнякав про те, що Бог створив прадавнього як отруту, яка має вилікувати землю, типу, ніхто вже не хоче по-справжньому жити, тому треба підкоритися і створити новий світ без страждань.
Після розправи над цим гівном я знову зустрів діву в чорному, і тут я остаточно заплутався. Вона заявила, що моя робота закінчена, Nexus більше не тримає мене і я можу повернутися у світ людей. А вона, мовляв, відправить прадавнього спати, як і заповів той малий пиздюк з початку гри. Я постояв, подивився на туман, що вів до виходу, і згадав, з чого все починалося. Чи справді я тут герой? Адже я прийшов сюди не світ рятувати, а жерти душі, щоб стати могутнішим. Тому, вибачте, я вбив головну вайфу всіх соуслайкерів. Жорстоко наступив їй на голову і з'єднався з прадавнім, ставши наймогутнішим демоном, якого тільки бачив цей стражденний світ. Ну що, ось такий він Demon Souls. Закінчився не так, як я розраховував, але це в якійсь мірі навіть круто. Насправді, фінал здивував мене. Знаєте, я ставлюся до цієї гри як до відреставрованого скелета динозавра. Не намагайтеся бачити в ній сучасний next-gen блокбастер, бо це в першу чергу давній артефакт. Геймплей тут неквапливий, і того омріяного розриву дупи я так і не дочекався. Але чи погана гра? Аж ніяк. Було кайфово торкнутися самих витоків жанру. Геймдизайн тут чистий секс. Можливість реально думати над стратегіями боротьби з босами, локації, які не схожі одна на одну, і купа варіантів, ким ти можеш стати. Могутній маг, статний лицар чи бидло з палкою. Все залежить від твого стилю гри. Окремий респект та прес-F людям з Bluepoint Games. Вони зробили неможливе, дали нам доторкнутися до цього артефакту, не випалюючи собі очі пікселями з 2009 року. Єдине, що засмутило, гра пролетіла занадто швидко. 9 годин разом із записом і все, фініта ля комедія. Можливо, я пропустив кучу секретів, але в цьому світі хотілося застрягти надовше. Мабуть, у рік виходу вона нещадно рвала гравцям жопи. Зараз же, це було занадто легко. Настільки легко, що я мимоволі сам відчув себе головним босом всього світу, і фінал мене в цьому підтримав. Загалом, мені зайшло, сподіваюсь, вам теж. Тому прошу розігнути великий палець та вліпити лайк цьому відео, написати коментарі та підписатися на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!